Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про вишивку, яка знаходиться зараз в мене в роботі. І це картина, яка називається «Композиція з лимонами» від компанії «Лука-С». Це перша картина від «Лука-С», яку я вишиваю. Я купувала її десь кілька місяців тому назад. В комплекті я купляла серію. Не в комплекті, я купувала серію от таких картин. Вишня, лимони і виноград. Отаких три наборчика я купувала. І першою я розпочала відшив саме лимонів. Цю картинку я вишиваю в подарунок. Відразу я знала, що буду вишивати її в подарунок для однієї дуже коханої людинки, з якою я вже мирно живу 19 років. І це не мій чоловік, це моя свекруха. Таку картинку для своєї Наташки я вишиваю. Вона не знає, що я її вишиваю, ми живемо не разом, тому це, я думаю, для неї буде сюрпризом. І так про картинку. Розмір роботи має бути 17 на 39 сантиметрів. Хтось скаже невеличка, хтось скаже величка. Ну, отакий розмір. Подовгаста. Вишивається на Аїді Цвайгард 18-го каунта. Кількість ниток 37 в наборі ниточки Анкор. От канва Цвайгард, ниточки Анкор. Це, напевно, стандартна комплектація компанії Лука-С. Канва 18, так в мене в роботі і залишилася. Я розмір не змінювала. Змінила лише голочки. Трошки по організації пройдуться. Змінила голочки. В наборі, здається, йде 16, 26 голочка. Я замінила на 28. Тут збірна соляночка різних виробників. Ну, але як я переконалася, на 18-й канві в два складення ниточок мені найзручніше вишивати 28-ю голочкою. І я зробила для себе відкриття таке цього під час цього відшиву, що мені зручно вишивати ниточками, голочками поні. Вони йдуть менші, аніж звичайних інших виробників голочки 28-го номера. Вони малесечки, золотим вушком, нема ніяких зазубринок, голка не обривається, не ламається, не гнеться, ниточка не перетирається. От така виходить робота в мене цією голочкою. Далі пройдемося по схемі. Ну, це окрема історія. Ну, реально, розмір листків, це так ніби в них бумага лишня. Подивіться, який розмір, це шоста частина від схеми. Це трошки такий перегиб. Я спеціально підготувала, щоб показати вам порівняно зі схемою DMC. Отако буде видно. Подивіться на оце схема Лука-С, оце схема не Dimensions. Подивіться розмір хрестика. Є різниця. Це з однієї сторони зручно, а з другої сторони отак відшиваєш, здається, великий такий кусочок на схемі. А коли дивишся на картині, там такий малесечкий квадратик. І так трошечки, як то кажуть, вводить в заблуждення. Ну, тим не менш. Схема така. Зручна схема, немає подібних значків поруч,
заплутатися практично неможливо. Схема пророблена нормально. Одиночних хрестиків, я би не сказала, що це одиночні хрестики. Є розкидані у часточки, де хрестиків по 5, по 6 штучок, отак в межах однієї сотні, одного квадратика. Але це не можна назвати одинарним хрестиком, тому що це ж не то, що він в цьому квадратику лише один, і десь він через пів картини буде другий. Ні. Схема, на мою думку, пророблена дуже добре. Далі по ниточках. Ниточки в наборі йдуть анкор. І покажу на іншому наборі. Всі знають, що компанія Lucas на отаких планшетках намотує ниточки. Перемотувати – це лишня робота, як на мене. За той час, поки перемотувати на бобінки, краще вишити кілька хрестиків. Тому я собі для себе організувала ниточки зручним для мене чином. Кожну з цих, три, здається, було таких планшеточки в наборі. Кожну з цих планшеточок я порозрізала от на отакі, якби, бобінки. Так, щоб залишити значок, як вам показати, ну, наприклад, вони йшли отак, і я розрізала пополам, так, щоб залишався чітко значок вверху кожної бабіночки, але відразу ж прорізала з однієї сторони, от в цьому місці, де така зверху проклеєна ще таке потовщення, я розрізала з обидвох боків, в принципі, я обрізала цю бабінку. Ну, як показати? Ну, так. Ну, от де ниточка запихнута, тут видно. Я розрізала, щоб можна було фіксувати саму ниточку, залишок від ниточки. Собі я, в принципі, так, якщо подивитися на кольори картини, розділила їх якби на три кольорові гами. Зеленуваті відтіночки, рожево-червоні відтіночки і жовтуваті відтіночки. Жовтуваті, лимонні, бежеві, от такого плану. Велика кількість бабіночок перемотаних, де вистачало ниточок буквально там на 2-3 довжини, щоб навішати на органайзери. Є багато таких бабіночок, які вже пусті від ниточок. Ну, це не означає, що не вистачить ниточок. Просто вони навішані в мене на органайзері і, можливо, в кінці закінчиться. По завершенню обов'язково розповім, чи вистачило ниточок, чи не вистачило ниточок. Так, це щодо ниточок по організації на бабінках. Тепер на рахунок органайзера. В мене своя історія з органайзерами ПАКО. Це моя суб'єктивна думка, як я завжди кажу, кожному своє. Для мене цей органайзер, я ще не придумала, як би він для мене мав би бути зручним. Ну, тобто, щоб він стояв просто на столі з навішаними на ними. Чого, в мене є іголочний і для ниток, але для мене воно незручне. Тому що, як мінімум, два рази потрібно писати от значки в одному і в другому. Кожен раз треба заглядати туди і туди, щоб співпадали значки, співпадали голочки. Для мене от якби їх два докупи додумалися зробити, це було б ідеально. І те, що воно ще лежить на столі, весь час от таким чином, якби паковські органайзери мають лежати на столі, для мене то не є зручним. Я не люблю, коли отако нитки мають лежати на столі. Тому в мене органайзери з труб ізоляційних. Отаким чином вони у мене не вистачило довжини однієї, тому я зробила дві собі таких частинки. Тут для мене зручно, що і ниточки запасні, які я маю брати на вішані,
І відразу голочки. Голочки я вишивається картина в дві нитки, тому я відразу беру пасмочку, розділяю її по дві ниточки і кожного, ну тут де немає, наприклад, там чи є по три, відразу три голочки я заряджаю. Це початок кожної картини, яку б я не починала, я заряджаю в голочки ниточками. От. І коли і вони в мене висять рівненько. Запутані, тому що вони лежали на столі, тільки а так взагалі вони висять рівнесечко. Довжину ниточки, тут де суцільна нитка, не так, як в наборах Dimensions, що 91 см довжини. Тут, наприклад, якщо в мене рама на 65 см, я від краю до краю відміряю з бабінки ниточку, обрізаю і навішую. Це зручно, що те, що я рівняю, не трачу час ні на які мірні там ленточки сантиметрові, а від станка до станка, від краю станочка до краю станочка я відміряю. Зручно в тому варіанті, якщо є в наборах бленди. Всі ниточки виходять обрізані одного розміру, і запросто можна взяти, наприклад, якщо потрібно бленд, одну ниточку таку, другу таку, вони в мене будуть однакового розміру. Це щодо моєї організації ниточок на органайзери. Так, тепер хочу вам на кінець вже показати свою картинку, те, що в мене вийшло. Ще одне слово. Розпочала роботу я 7.12. Так як я математик, то я все дробами пишу. Так для мене зручно, має бути все зафіксовано. І так, з 7 грудня, сьогодні у нас 25 грудня, у мене от така відшита робота. Дуже для мене вона симпатична, дуже вона для мене реалістична. Ці лимончики такі, що їх тільки тако можна брати і нарізати отак дольками. Ну це якесь чудо. Ці такі пелихаті квітки, такі вже вони мені цікаві. А в роботі, от там де вверху залишилося в мене ще два листка і чуть-чуть цих квітів, дивіться скільки буде. Гарно, правда? Ой, я вже так чекаю, щоб їх відшивати. І так, з 7 по 25 це 18 днів роботи. Як ви бачите, роботи виконано немало. Дуже воно мені миле. Зазвичай всі вважають, що дуже підкреслює, ну це дійсно так, підкреслює бекстіч вишивку в дімовських наборах. Але я вам хочу сказати, що в Лукаес бекстіч пророблений, мені здається, ну як мінімум не гірше. Подивіться, як тут все розумно пророблено. Ну, цей листочок, він як живий. І оцей. А лимончики, такі тіні всякі. Так вже мило. Вишивається робота повністю в два хрестика, за винятком десь таких от, де тінями відображаються листочки, то там на пів хрестик і то в одну нитку. Вся робота відшивається хрестиком в дві нитки, а тіні півхрестик в одну нитку. Все. І тут більше немає ніяких інших технік. Щодо бекстіча. Бекстіч іде по, ну такий грамотний, правильний, як ми привикли називати, по квадратиках, по лініях. Нема такого, щоб потрібно було проколювати посередині хрестика ниточки. Нема такого. Йде чітко по... Ну, при тому, дивіться, він зовсім не виглядає рубаним. Зовсім. Я, як завжди, в малесеньких, таких дрібненьких участочках вишиваю його по клітиночках. А де йде отакі йдуть довгі лінії, я вишиваю накладною ниточкою і посередині, там через 2-3 хрестика, я щіплюю. Бекстіч все рівно вишивається в одну ниточку, тому я навіть вертаюся тою самою ниточкою, голочкою заряженою, ну, один раз, не беру допоміжну,
Тому що не видно оцих бугорків, де перетягується накладна ниточка. Щодо складності бекстіча, при тому, що вишивається він по квадратикам, він не є легким. Його багато, як ви бачите. Він, тут не можна його вишивати хаотичним, тут потрібно вишивати його так, як він в схемі. Але моя порада – вишивати його відразу, як мінімум, по самих листках відшиву. Тобто відшити, наприклад, картину і тоді відшивати бекстіч, мені здається, це можна буде чокнутися. Тут навіть пів картини відшити, і вже потім можна буде трохи плутатися. Да, це такий з бексічом, тут трохи винос мозга. Є в листках такі прожилки, які через камеру їх видно, а в реальності на картині вони більше зливаються відтіночки кольорів. І по схемі не видно, де закінчується точно хрестики, щоб вищитати. І кольори зливаються. І важко попадати. Приходиться спочатку робити, наприклад, окантовочку листочка, а вже тоді гратися з цими прожилочками. Бексіч потрібно, я вважаю, вишивати відразу, тому що він не є найлегший з виробників. Ну, зато воно того варто, результат того вартий. Ще розкажу про розмітку. Біла канва. В мене була історія з маркером оцим від компанії Adger, який в мене вступив в реакцію з канвою сіро-голубою в наборі дімовському з водопадом, з вітряним млином, з водяним млином і водопадом. Він вступив в реакцію і вигоріла мені канва в місцях от іменно хрестиків, розміточки. Не хрестиків, а іменно розміточок лінії. У мене голуба канва зробилася в білих полосочках. Експериментую на білій канві, нанесла на деякий час, була на клаптику канви, змилося нормально. Надіюсь на те, що на білій канві він просто звичайно вимиється і не буде ніяких залишків. Ну це таке трошечки мені стрьомно, звісно, але вже буде як буде, надіюсь, що буде добре все. От. Так, здається, все розказала. Про набор, про відшив. Покажу, коли закінчу картину, покажу весь відшив, чи в оформленому вигляді, чи просто в закінченому вигляді. Дуже надіюсь, що ця картинка сподобається моїй Наташці. А вам всім дякую за перегляди і до побачення. Па-па!